Ми знаємо, що попереду дуже важкий поєдинок. Ми з повагою ставимося до суперника. У своїй першій грі вони поступилися збірні Німеччини. Тоді їхній суперник рухався добре. Вони просто чудово розпоряджалися м'ячем і вилучили багато важких трьохочків. За рахунок цього французи поступилися на останніх секундах. Але вони одразу повернулися до тями і два наступних поєдинки виграли дуже легко, очок по 20 кожен. Тож ми розуміємо, що у захисті нам слід зіграти так добре, як ми, можливо, ще не грали. В нападі треба правильно розподіляти володіння м'ячем, зробити якомога менше втрат, доводити до відкритого гравця, щоб забити більше китків. Поки що ми нічого ще не зробили. Ми не прийшли в наступний раунд, і щоб продовжити турнір, нам ще потрібно перемагати. Поки що ми не маємо жодних гарантій і слід готуватися до кожної гри. Тим більше, той, хто переможе у цьому матчі, той буде на першому місці у групі. Действительно, соперник самый сильный в нашей группе, так считалось и считается до сих пор, поэтому... Я тебе говорил, лучше на вылез? Так я не смогу, да. Соберись. А что, все заново? Соперник действительно серьезный, поэтому мы сейчас разбирали много нюансов. И завтра еще будем разбирать, чтобы иметь преимущество над ними. Никому не секрет, что как минимум 50% успеха там является ключевой игрок Тони Паркер. Поэтому особенно много внимания мы уделим ему, его индивидуальные действия и действия в пик-н-ролле. На Евробаскете и так дополнительный стимул играть с хорошими соперниками, поэтому против каждой команды нужно настраиваться и биться. Я не могу сказать, что конкретно эта команда меня заставит более взбудоражиться. А рука не зажила окончательно, поэтому стараюсь как-то привыкаю. Больше бросаю левой.